минулого року був форум, була точно така сама секція, і ми говорили про ті проблеми, які поточні, насущні, практичні, які заважають роботі ОСВП. Пройшов рік, і я буду намагатися говорити, ще раз кажу, що я представляю точку зору громадськості, що, на думку громадянської мережі «Опора», також моїх колег, змінилося за цей рік. Дуже добре, що я представники міністерства найвищого рівня, які зможуть представити свою точку зору, яка, можливо, в дечому буде відрізнятися, також голови ОСВП, а можливо, і не буде відрізнятися, і також голови ОСВП, які можуть на своїй шкірі, на своїй практиці сказати, що є так, а що є не так, тому що не завжди нам в Києві так все добре видно, як вам видно в конкретних містах і на місцях. Дякую. Значить, те, що ОСВП бути, вже ні для кого не секрет, про це насамперед говорить загальнодержавна програма реформування і розвитку житлово-комунальної галузі. І на сьогодні вже станом на 1 вересня 2011 року 13 497 об'єднань створено. Десь приблизно така кількість плюс-мінус будинків з кубиків зібралися в єдине ціле і отримали свого відповідального власника житла. Тобто те, що ОСББ бути, і це шлях, який, скажімо, обрала вже Україна, ні для кого не є секретом. Але велике питання в тому, яким цьому об'єднанню бути. І наступний минулий рік ознаменувався такою боротьбою, про яку я вже говорила. Ми думали, що ми будемо грати в футбол, а виявилося, що ми на рингу, і ми змушені грати в бокс. Також нас можна порівняти це з перетягуванням канату, де ми вже спітнілі, сині, але не здаємося і свій канат тримаємо міцно в руках. Що я маю на увазі? Я маю на увазі позицію деяких центральних органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, а також насамперед представників підприємств-монополістів, які дуже часто нав'язують ОСББ невластиві йому функції і суперечки постійно точаться щодо статусу ОСББ. Ці ж проблеми були закладені в Житловому кодексі і в проєкті Житлового кодексу, і в законопроєкті 8391, який в народі отримав назву Малого Житлового кодексу. Основна ідея полягала в тому, що ОСББ – це виконавець послуг, якась окрема юридична особа від співвласників багатоквартирного будинку, яка нібито надає послуги цим співвласникам. Ми сьогодні ще будемо дуже-дуже багато говорити, але я думаю, всі розуміють небезпеку цих норм, і громадськість активно виступала проти цих законопроєктів і, взагалі, проти такої позиції, і наразі все-таки цей канат ми тримаємо. Оце, власне, демонстрація цієї картинки, що взагалі для ОСББ означає позиція бути виконавцем житлово-комунальних послуг, це бути собакою, яка міняється постійно за своїм хвостом. Але Міністерство житлово-комунального господарства, ще старий склад міністерства, висловив дуже активну позицію на захист об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. І ще минулої осені збиралися круглі столи, до яких активно була залучена Наталія Іванівна Олійник, а також пан Шаповаленко Георгій. Це просто люди, прізвища, я хочу, щоб ви їх знали, щоб ви їх почули. Це ті люди, які дуже, справді, своєю, можна так сказати, жертовною працею. Не через те, що вони знаходяться на посадах, а крім того, просто тому, що вони люди, вони дійсно були небайдужі до проблем об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Ми збирали круглі столи і дійсно зібрали проблеми об'єднань співвласників, спробували підготувати якісь пропозиції, як ми бачимо, як би мали ці проблеми бути розв'язані. Після цього минулого року на форумі ми ще раз їх проговорили, ми послухали ваші думки, зібрали ваші пропозиції, відправили резолюцію президенту, і президент нас почув, і з'явилося доручення президента на виконання доручення
сприяти об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, а саме покращити нормативно-правове забезпечення їх діяльності. Відповідно до доручення президента з'явилося доручення доручення прем'єр-міністра, а потім з'явилося присловуте доручення віце-прем'єр-міністра, яке, власне, і мало дати відповідь на всі наші питання, які ми тут піднімали на форумі, на круглих столах, і конкретно кожному центральному органу виконавчої влади було дано доручення протягом місяця чи двох місяців зробити якісь конкретні речі по вирішенню тих проблем, які ми з вами тут вирішили. А зараз безпосередньо до того, що ж у нас все-таки вирішено, зроблено і не зроблено в цьому плані. Найбільшим досягненням, про яке вже сьогодні всі говорили, став проєкт закону номер 8474 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. Законопроєкт, який не є панацеєю, не вирішує всі проблеми об'єднань, але все ж таки показує світло в кінці тунелю і, скажімо, задає і закріплює цей напрям розвитку об'єднань співвласників України як організовану громаду. А саме, які питання дозволяє зняти цей законопроект? Він передбачає, скажімо, скасування терміну балансоутримування і заміну його більш доцільним терміном управління. Також він передбачає захист інтересів усіх співвласників, а не лише членів об'єднання. А саме, скажімо, поняття «член об'єднання співвласників багатоквартирного будинку» заміняється поняттям «співвласник багатоквартирного будинку». Великим досягненням цього законопроекту є те, що передбачається чітко можливість для об'єднання самостійно забезпечувати свої потреби в утриманні експлуатації будинку, і це називається самозабезпечення. Також передбачається, що плата за житлово-комунальні послуги в будинках, де створено об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, встановлюється за тарифами як для населення, а не як для підприємств. Також пропонується вирішення земельного питання в цьому законопроєкті, і станом на сьогоднішній день ідея, яка пропонується просто в Земельному кодексі і в Цивільному закріпити норму про те, що співвласники багатоквартирного будинку одночасно є співвласниками земельної ділянки, на якій розташована і навколо земельної ділянки, на якій розташована прибудинкова територія. Також в законопроєкті чітко ще раз закріплюється, що пільги і субсидії на внески співвласників, поширюються пільги на внески об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Такі основні переваги цього законопроєкту, очевидно, є ще й інші, є ще й недоліки, але це основні акценти, на яких я хотіла наголосити, сказати, завдяки, скажімо, за що ми вдячні цьому законопроекту, є, що є такого, що дозволяє нам вирішити ті проблеми, які ми ж самі минулого року визначили як основні. Питання при створенні об'єднання. Минулого року ми говорили про проблему отримання інформації про співвласників. І цього року ми змушені точно так само говорити про неї, тому що нічого абсолютно в цьому питанні не змінилося. Наше Міністерство юстиції – це така стіна, можливо, навіть велика китайська стіна і неприступна. Хоча Міністерство житлово-комунального господарства з громадськістю ми намагалися кілька разів робити робочі зустрічі із запрошенням і Мін'юсту, і з запрошенням вже новоствореного органу Державної служби реєстрації речових прав на нерухоме майно. Ну, наразі, скажімо, не визначилася структура, наскільки я зрозуміла, яка буде остаточно відповідати за це питання, і, можливо, в зв'язку з цією реорганізацією, а також
туманністю, неоднозначністю законодавства, яка дозволяє все-таки в якійсь мірі там Міністерству юстиції посилатися на те, що інформація про співвласників є нібито конфіденційною інформацією, хоча ми вважаємо, що це є не так. Ну, в будь-якому випадку поступу в цій справі не відбулося, а для нас все-таки важливо результат, а не процес. Наступна проблема при створенні ОСББ – це, власне, реєстрація і отримання статусу неприбутковості. І тут можна сказати, що на нашому захмарному небі вийшло сонечко, тому що і по одному, і по другому питанню, скажімо, я надіюся, проблеми вже розв'язані. Було два роз'яснювальних листи про порядок проведення державної реєстрації ще Комітету регіональної політики підприємництва і МінЖКХ, і де було сказано, що не потрібно нотаріально посвідчувати підпис усіх присутніх на установчих зборах. Після того була, скажімо, зміна до закону про державну реєстрацію, де було сказано, що ОСББ можна реєструвати тільки по закону про державну реєстрацію. Були знову проблеми, були питання, але все-таки в липні були внесені зміни, де остаточно було поставлено, ми сподіваємося, крапку на цьому питанні. І питання з необхідністю посвідчувати нотаріальні підписи всіх присутніх на установчих зборах або всі, хто голосували за, знято. Питання з отриманням статусу неприбуткової організації, теж роз'яснювальний лист про включення до реєстру неприбуткових організацій, установ Державної податкової адміністрації. Сама особисто знаю, кілька разів розсилала ці листи об'єднання співвласників, працює. Якщо є деякі проблеми, після того, коли податкова бачить цей лист, проблема знімається. І переходимо до проблем безпосередньо тих об'єднань, які вже створилися, які діють. І перша основна проблема, яку ми чуємо буквально у всіх містах, які б ми не приїжджали, в більшій чи в меншій мірі, десь вона просто назріває, десь вона вже дуже актуальна і прямо це вже рана, з якої тече кров, це відносини ОСББ з виробниками і виконавцями житлово-комунальних послуг. Я підібрала тут таку картинку, де просто крокодили, які монополісти, які, якщо вже потрапляє ОСББ, скажімо, то шансів вирватися в нього мав. І незважаючи на те, що є роз'яснення Мінрегіонбуду і ЖКХ, дуже відомо, хто не має прохання всім собі, будь ласка, взяти про статус об'єднання співвласників як учасника відносин в сфері житлово-комунальних послуг. Важливо, що це було старе міністерство, зараз у нас вже Мінрегіон, але оскільки Мінрегіон у нас є правонаступником минулих міністерств, ми сподіваємося, що Мінрегіон теж буде підтримувати дуже активно цю позицію і стояти на ній. І хоча б хтось один буде, хто буде на рівні органів влади захищати інтереси ОСББ, і роз'яснювальний лист полягає в тому, що об'єднання співвласників ніяк по своїй природі не може бути ні виробником, ні виконавцем житлово-комунальних послуг. Але проблема, незважаючи на те, що є лист, проблема все-таки є і питання не вирішено. Другим таким по важливості питанням, проблемою є відносини з податковими адміністраціями і ноу-хау податкової адміністрації, це екологічний податок, про який ми чуємо звідусі. І на цю проблему є аж два роз'яснювальні листи і Мінрегіону, і Мінекології, про те, що ОСББ не займається розміщенням відходів, про те, що контейнери це не є, для сміття не є місцем розміщення відходів, але практика показує, що податкова адміністрація все-таки надсилає листи, а деколи надсилає вже і, скажімо, вимагає штрафні санкції і намагається ОСББ пояснити, що все-таки ви повинні сплачувати цей податок, і проблема є. Наступне – це податковий кодекс, про який я вже згадувала. Він приніс нам спочатку солідарну відповідальність. В чому вона полягала, що за борги в об'єднання співвласників фактично можна було
якщо в об'єднання накопилися борги, будь-кого з співвласників можна було відібрати квартиру, а потім цей співвласник мусив посвідитися з іншими боржниками і якось її, ну, якось далі розраховуватися. Ну, на щастя, проблема, як і з'явилася потім в результаті боротьби, зникла. По-моєму, це були зміни від 7 липня 2011 року, зміни до Податкового кодексу, які... зміни до 97 статті, які, власне, і прибрали проблему. Але все-таки податкова адміністрація лишається таким, скажімо, червоним маркером, який не є, не можна сказати, що, що встановлені партнерські відносини між об'єднаннями і податковими адміністраціями. Відносини ми з органами соціального захисту. Тут теж у нас є велика проблема. В дуже багатьох містах України ми про неї чуємо, що органи місцевого самоврядування все-таки заради органів соціального захисту намагаються змушувати ОСББ затверджувати свої внески. І це навіть не просто внески, а називати це тарифами і їх або затверджувати, або погоджувати, таким чином переводячи ОСББ в статус виконавця послуг. До чого це веде, ми про це ще сьогодні поговоримо, але в будь-якому випадку це є ця гільйотина, яка поки що ще не опустилася, але вона вже чекає на всі об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, які все-таки піддалися, не знаю, на цю провокацію, вимушено, не вимушено, напевно, більшість через те, що просто думає про своїх мешканців, про своїх співвласників і про те, що людям вже ж якось треба жити, якось треба сплачувати за житлово-комунальні послуги, отримувати субсидії. От на це у нас є роз'яснювальний лист Мінрегіону про те, що внески не потрібно затверджувати. Я думаю, що це все-таки є позиція міністерства. Я би хотіла, щоб сьогодні ще раз міністерство її підтвердило, що вона така є і вона в них тверда і переконлива. І незважаючи на те, все-таки проблема лишається і дуже багато де все-таки ОСББ змушують затверджувати тарифи. І останній слайд. Хочу завершити на тому, що все-таки дуже багато чого від нас залежить, куди ми хочемо, щоб рухалися об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тому що минулого року ми сказали якесь своє слово і була реакція. Очевидно, що нам зараз замало просто сказати президент, там, зверніть увагу на об'єднання співвласників. Потрібно дати якісь конкретні пропозиції, поставити якісь більш конкретні вимоги, чого саме ми хочемо. І я бажаю всім нам, вам визначитися, куди ми хочемо рухатися і керівно активно просувати і лобіювати цю позицію. Дякую.